Любі, наші всім велике-велике привіт! Я рада, що ви так рано з нами прокидаєтесь. Ну що, мої любі, відкладаємо іграшки, відкладаємо сон в іншу сторону і будемо ми прокидатися. Ну що ж, поїхали. Пані Олександра, ми вже всі готові до роботи. Це чудово. Доброго ранку всім, привіт. Сідаємося, вмощуємося зручно на килимочок і будемо починати нашу ранкову йога-руханку. Сіли зручно, поправили, щоб вам нічого ніде не муляв. Налаштовуємося на заняття. Ручки розслаблені, лежать на колінах. Провернули, розпрямили плечі, звільнили для вашого дихання дорогу, щоб легень вільно могли дихати, розширятися, звужуватися. Прикриваємо очі, обличчя розслаблене. На губах така легенька посмішка, вам приємно займатися зранку, ви прокинулися, і з цим приємним зарядом будемо починати новий день. Налаштовуємо дихання, вся увага на дихання животом, на втисі. Живіт надувається, з видихом живіт втягується. Уявляємо, що там в животі повітряна кулька, і ми її надуваємо зі вдихом, вдихаємо повітря через ніс. І з видихом спускається ця повітряна кулька, втягується животик, втягується до спини. Це робимо м'яко, приємно, без різких рухів. Повільно надувся животик. І повільно втягнувся. Спостерігайте за тим, що відбувається в вашому тілі. Налаштовуємося на заняття. Дихання сповільнюється. І увага наша зосереджується на нашому тілі, улюбленому тілі, якому ми даруємо здоров'я, радість і спокій. Добре, видихнувши, ми спокійно відкриваємо очі, робимо вдих, прокидаємося, потягуємося, витягнулися, переплели ручки в замочок, потягнулися до стелі долоньками, вирівняли спинку, розпрямили ребра, підтягнули низ живота. З видихом долоньки показали мені вперед, потягнулись замочком, а спинка потягнулася назад. Вдих, потягнулися руками вгору, витягнулись, видовжились. Долоньки поставили під плечі, прогнулись, розкрили грудну клітину. Акуратненько потягнулися назад. Вдих, витягнулися за руками вгору. Видих, подивились через праве плече, руку направо коліно, скрутилися. Ніби рушничок, вижимаємо нашу спинку. Вдих, потягнулись за руками вгору і з видихом вліво скрутились права рука на лівому коліні, погляд через ліве плече. Вдих, потягнулись за руками вгору, з видихом поповзли вперед, витягнули спинку. Вдих, потягнулись за руками вгору, з видихом витягнули правий бік. Вдих. Потягнулись за руками вгору, видих, витягнули лівий бік. Вдих. Ще потягнулись, склали долоньки біля грудей. Це означає, що ми починаємо нашу розминку, наше заняття. Поклали ручки на коліна, м'які нахили, дзень-дзелень, головою. Тягнемо вухо до плеча, дзень-дзелень, дзвонить будильник. Ми прокидаємося зранку, дзень-дзелень, дзень. Дзелень, дзень, дзелень, дзень, дзелень, дзень, дзелень, дзень, дзелень, дзень, дзелень. Вирівняли голову і тепер дивимося вправо, вліво. Що в нас відбувається навколо? Досліджуємо навколишній світ в одну сторону, в другу. Повертаємо шийку. Розглядаємо, що ж там у нас коїться, які процеси відбуваються. Добре, тепер шийка виїжджає вперед, бийка,
і завітала назад. Витягнув гусачок шийку, заїхав назад. Витягнув, заїхав. Витягнув, заїхав. Ще два. Один. І тепер по кулу витягнув шийку. В одну сторону. І в іншу. Добре, потягнулися животиком вперед, витягнули спинку і з видиху по кругу вивели назад. Знову вдих вперед, видих назад. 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 Вдих вперед. Видих назад. І тепер по колу вдих вперед, видих, укружуємося назад. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. В іншу сторону вдих. Змінили напрямку нашого кола. Видих назад, вдих вперед. Видих назад. Добре, робимо не знаю. Підтягну плечі до вух і опускаю. Не знаю. Підняли, опустили. Підняли, опустили. Підняли, опустили. Ще 5, 4, 3, 2. Один. І тепер провертаємо плечики назад. Прокручуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. В іншу сторону. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 10. Ручки в сторону. Розвернули долоньками вгору. Згинаємо, розгинаємо лікті. Такий робот, так? Можемо долоньки на мене повернути. Витираємо вікна. Добре. Тепер витискаємо сок, робимо фреш. Витискаємо апельсин. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ручки вперед, витискаємо, додаємо туди грейпфрутового соку. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Тепер потягнули за бананчиками, додаємо туди бананчика. Я думаю, всі люблять, коли є у сокові смак банану. 7, 8, 9, 10. Добре, тепер все міксуємо, перемішуємо, робимо собі корисний такий сніданок, напій, вітаміни. Ви можете свої фрукти туди класти, ті, які любите, улюблені. Добре, тепер через трубочку. Випали, погладили животик, задоволені і продовжуємо далі працювати. Переходимо в положення на коліна, робимо кішечку. Вдих, пробуємо, видих, округлюємося, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Вигнули спинку крутим хвостиком. 1, 2, 3, 4, 5, 6, в іншу сторону. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Підняли ліву ножку, прокручуємо стопу, малюємо коло. Носочком уявляємо, що в нас пензель затиснутий пальчиками ніг, і ми малюємо коло. Воносно надо, так поміняли в іншу сторону. А тепер згинаємо, розгинаємо коліно. 1, 2, 3, 4, 5,
6, 7, 8, 9, 10. Прокручуємо ніжку в одну сторону, один коліно зігнуте, два, три, чотири, маленьке коло коліна, шість і в іншу сторону, один, два, три, чотири, п'ять, шість. Витягнули ножку назад і з видихом підтягнули коліно до носа, доставали носиком до колін, тримаємо один. Два, три, чотири, п'ять. Опустили. Розслабили спинку кішечкою. Потягнулися, прогнулися, видих, округлилися. І у нас є ще одна ніжка. Витягуємо ліву ніжку і починаємо малювати коло носочком в одну сторону і поміняли в іншу, прокручуємо. Згинаємо, розгинаємо колінце, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10 і прокручуємо ніжку в одну сторону. І в іншу назад. Добре. Витягнули ногу назад і з видихом підтягнули коліно до живота, затримали. Носиком доторкнули до коліна, якщо виходить. Якщо не виходить, нічого страшного, підтягуємо наскільки можна. Найважливо, яка тут відстань, важливо розтягнути спинку. Один, два, три, чотири, п'ять. Витягнули ніжку, видих, поставили. Сіли на п'яточки, ліву ручку в сторону, потягнули праву ручку, обійняли себе за вухо, правою рукою потягнули шийку, тримаємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Праву ручку поклали на підлогу. Лівою рукою зробили собі овоч. Взяли себе за вушку, потягнули. Один, два, три, чотири. Добре, і підборіддя з ручок зробили собі поличку, поклали шийку на поличку, витягнули шийку вперед. Один, два, три, чотири, п'ять. І тепер за шийку позаду голову взяли, потягнулися, прогнули назад голову і потягнулися ліктями в стелю. Один, два, три, чотири, п'ять. Переміщаємо долоньки трошки вище за потилицю. Свозяли лікті, зібрали, витягнули шийку. Дихаємо. Добре, тепер ставимо долоньки під плечі, біля стоп, пальчики дивляться на пальці і піднімаємо, штовхаємо ножки вгору, піднімаємо таз поза верблюда. Стоїмо, дихаємо. Добре, повернулися, сіли, витягнули ножку вперед, ліву ножку зігнули, праву ножку закинули за ліву, обплили,
тепер лівою рукою обійняли себе за праву ніжку. Подивились ще раз плече назад. Поміняли, вирівняли праву ніжку, ліво перекинули через неї, припідняли праву ніжку, заплели дві ноги, витягнули за ручками вгору і з видихом повернулися, обійняли себе за ліву ногу, погляд через ліве плече. Молодці, лягли на спинку, перекинули ноги за голову і плавненько вийшли. Положення беріз, витягнулися ножками вгору, тягнемося носочками, притримуємо себе ліктями, притримуємо себе долоньками, дихаємо тут. Опускаємо ножки за спинку, акуратненько спинку укладаємо на підлогу. Зробили кукарачок, потрусили ручками-ніжками і лягли на підлогу поз відпочинку. Руки поклали на живіт і зараз ми будемо дихати як хвилі морські. Вдих, вдихаємо через ніс. І видих трошечки стискаємо у горло і робимо такий як звук ш. Вдих через ніс. Видих ш. Вдих. Животик надувається, піднімаємо наші ручки. Видих, животик здувається. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Добре, потягнули ручки за голову, витягнулися, видовжились руками в одну сторону, ніжками в іншу сторону, потягнулись, позіхнули, зігнули колінця, розвернулись на бочок, допомогли собі ручкою піднятися, сісти в зручне положення. Робимо вдих, потягнули за ручками в голову, спритили справу, видих. Вдих, потягнули за ручками вгору, скрутили зліву, видих. Вдих, потягнули за ручками вгору, склали долоньки біля грудей, подякували своєму тілу, похвалили собі, які ви молодці сьогодні, ви сьогодні старалися. Бажаю вам гарного дня і чудового настрою. Хай цей день буде найкращий у вашому житті. Дуже дякуємо. Хай кожен день буде найкращим в вашому житті. Так. Так, бачу в нас три ручки. Матвійчику, що ти хотів сказати? Не повалювалось. Ще раз. Повалювалось. Понравилось? Дуже так. Класно. Дуже тобі дякуємо. Ніколасе? Я хотів сказати, давайте хоч сьогодні зробимо Бабу-Ягу. Бабу-Ягу ми на наступного разу зробимо, добре? Зробимо, зробимо. Ніколас, ти вже підготувався, я бачу. Да. Так, Ірочка, доброго ранку. Що ти хотіла сказати? Я хотіла показати своє мішко. Супер, в тебе неймовірно класна мішка. Міша Гоченко, бачимо твою машинку. Супер, молодець. Ти прямо гуру Лего, мені здається. І Олександр Пастернак, що ти хотів сказати? Я хотів показати вам. Давай, показуй.
От потяг. В тебе, я знаю, що ціла колекція транспорту. Це неймовірно круто. Ну що, мої любі, чекаю вас на наступних заняттях. Всіх цілую, люблю, обіймаю. Гарного і продуктивного всім дня. До нових зустрічей. Бувайте. Бувайте.